Всім привіт! Сьогоднішнє відео про мій перший в житті відшив чоловічої вишиванки. Я зробила паузу невеличку у відшиві ангелочків по-гапчинській для того, щоб підтримати Марінку Прок, і ми практично одночасно з нею розпочали вишивати вишиванки чоловічі. Марінка своєму батькові, я своєму чоловікові. Заготовочка в мене була. Купляла набір, де сама сорочечка і схемка. Без ниток, інших комплектуючих не було, від фірми «Чарівна мить». І я купувала свою вишиваночку на сайті rukodeli.com.ua. І не пам'ятаю ціна, яка була на той момент, коли купувала. Сьогоднішня ціна, я подивилася, 353 гривні. В схемці пропонується два варіанти візерунку. Один от такий класичний з меншим зашивом, інший з от таким дрібненьким. Я на перший раз, так як це моя перша вишиваночка, вирішила взяти оцей візеруночок, тим більше, що він сподобався більше чоловікові. І оскільки в нас номера ниточок і ключі до вишиванки є в кольорі синьо-бежевому, ми вирішили з чоловіком, що вишиванка буде в коричневих кольорах, тому ниточки я міняла. В самій схемці дається ключик, як варіант ниточки «Анкор» і «Мадейра» вже з підібраними номерами, оскільки я відшиваю ниточками DMC і міняла кольори, я підбирала сама номера ниток. І так, вишиваночка в мене на короткий рукавчик. Отаким чином рукавчик. І 52 розміру. Вставочки не вшивні, а відразу, хто стикався із сорочечками від «Чарівної миті», тут йдуть зразу канва. Так прямо виткана в самій вишиваночці. Також місця для вишивки є на рукавчиках от такої ширини, на комірцю стієчці і знизу така сама ширина, як на рукавчиках, місце для вишивки. Я розпочала роботу із передньої частини і за 6 днів роботи в мене відшита отака роботка. Вишивала я собі завела календарик по відшиву. Відшивала я з 23 по сьогоднішній, 30 січня, за винятком 2 днів. І я вважаю, як для першого відшиву вишиваночки, ну так рухнулося воно нормально. Так, по самій сорочечці. Дуже мені сподобалося, наскільки якісно зроблена викройка. Коли відшивалися дві бокових частини з різних сторін, співпав візеруночок от по цьому рядочку під шийкою, що з одної сторони, що з іншої, рівненько. Тобто лекала досить чіткі, точні, нема такого, що там, наприклад, ну, бодай навіть оцей верхня лінія могла не вміститися, а тут все вмістилося. Дуже акуратно пошито, дуже акуратно кругом все застрочено, ніде нічого не стирчить, ніяких додаткових ниточок ніде обрізати не потрібно було. Китиці також йдуть відразу біля сорочечки. Я намітила лише серединку, від якої розпочинала от звідси, відшив в одну сторону, потім симетрично в іншу.
Тканина є м'якувата, однак я її не підкрохмалювала, нічим не обробляла. От як вона є, так я її вишиваю. Вишиваю я на руках. Пяльцями мені шкода травмувати тканину. На станок, в принципі, розтягувати, щоб боюся, щоб потім не повело ні в яку сторону, так як я з цим виробником і з таким виробом зустрічаюся вперше. Щоб не ризикувати, я вишиваю на руках. Ну, досить зручно мені на руках вишивати. Так. Далі, щодо організації. Схемку я не передруковувала. От як вона йде при сорочці в наборі пуні, так я її вишиваю, піддивляюся. І організувала свою роботу я от таким чином. Спеціально один день вчорашній в мене випав з роботи по вишивці для того, щоб зробити було отакий комодик, який зі всіх сторін я обтягнула тканиною. Три шухлядки по матеріалах. І зараз я вам покажу свою організацію. В нижній шухлядці, яка також, в принципі, обтягнута кругом тканиною, в мене лежать чехольчик від моїх ножничок і з ізоляційної труби органайзер. Я не навішувала сюди ниточки, так як вишиваю одним кольором і в роботі одна голочка, просто для того, щоб припаркувати на якийсь час обрізану ниточку. Тому на всякий випадок лежить, користувалася ним лише два рази за весь час відшивок. В другій шухлядці в мене лежать допоміжні ниточки тих кольорів, які мені потрібні будуть вишиванці, за винятком темно-коричневого кольору 3371, якого не було в наявності в одному з магазинів, прийдеться докупльовувати, але в своїх запасах я знайшла була три моточки. Три бабінки перемотаних, тому поки що мені не горить. В третій шухлядочці в мене лежать, от розділені такою перегородочкою, самі бабінки вже перемотані тих кольорів, які мені потрібно. От. І комусь потрібні креми для рук, а мені потрібен бальзам для губ. І обов'язково має бути в мене для вишивки бальзам для губ. І в останній шухлядці, яка в мене відкривається отаким чином, на відкидних таких завісиках, також зроблених з тканини, лежить в мене тут мусорничка, гольниця, ножнички і нитковдягач. Кусочки від ниточок я закидаю сюди. Ножнички в мене, от ті, що чехольчик від них в нижній шухлядці лежить. Гольниця моя стандартна, магнітна, стала гольницею, так як це аксесуар для скрепок. І також нитковдягач DMC, яким я користуюся тоншою стороною. От така в мене організація мого процесу. Сама вишивка в технічному плані йде легко, нічого складного немає. Головне в такому одноманітному візерунку знайти, ну, як би сказати, дорогу, кудою саме краще викладати хрестики. Це буквально там на протязі одного-двох рапортів виясняється, і далі вже просто голочки сама йде в ту сторону, куди хрестики її ведуть. Важко мені вишивати вишиванку в аморальному плані. Зараз поясню чому. Це мій другий експеримент із відшивом двох робіт одночасно. Перший в мене був десь півроку назад. Я паралельно з однією картиною почала відшивати іншу. І я зрозуміла, що поки я от не дошию цю другу,
метатися між однією і другою не мій варіант. Тоді я так зрозуміла, а цей раз вирішила, ну, спробувати ще раз, другий раз так само попробувати. І я хочу сказати, що це вже другий і остаточний мій висновок на рахунок того, що дві роботи одночасно вишивати мені важко морально. Я вишиваю вишиванку, я розумію, що в мене емоції повинні бути самі якнайкращі, а мене постійно мучить совість, що в мене стоїть Гапчинська, і там ні одного хрестика не вишито. І так якось поневолі виходить, що хочеться скоріше, скоріше, скоріше і дошити, щоб до вишиванки, щоб вернутися до основної роботи. Ну так не має бути. Тому, звичайно, я якось постараюся абстрагуватися від цих думок, не звертати на це увагу. Дійсно, задоволенням і з якнайкращими емоціями відшивати вишиваночку для свого чоловіка і більше не братися за дві роботи одночасно. Я проекспериментувала один раз, дала якийсь час собі на те, щоб подумати, знову ж таки провела той самий експеримент. Результат той самий, нічим це не нічого не змінилося. Так що я закінчу вишиваночку, тоді буду вишивати далі свою картину. Це все по вишивці, що вишиванки, що я хотіла розповісти. Це така моя і підготовка, і перший звіт. Надіюсь, що робота не затягнеться надовго. І всім дякую за перегляди. Па-па!